Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 11 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Всеукраїнська акція «Ні розпродажу землі» розпочнеться сьогодні в 9:30 на магістралях України. В Хмельницькій області акцію проводитимуть на автодорозі Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. На неї зберуться члени громадської спілки фермерів «Всеукраїнська аграрна рада», повідомляє заступник голови спілки Алім Міщук. За його словами, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 217810 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мають прийняти сьогодні на черговому засіданні Погоджувальної ради. Алім Міщук розповідає, уряд планує прийняти законопроєкт до проведення парламентських слухань щодо земельної реформи, які мали відбутися 4 грудня цього року. Учасники акції хочуть закликати президента, уряд та депутатів відкликати подані законопроєкти про ринок землі. На думку мітингарів, вони спрямовані на олігархізацію аграрного сектору і тотальне знищення малого і середнього фермера. Такі рішення підготували в 15 обласних та 64 районних радах України. На акції «Ні продажу землі» у Хмельницькій області працюватимуть кореспонденти Суспільного. Подробиці ми дізнаємося в наших денних випусках новин. 460 дітей, які склали 28 команд зі всіх куточків України, взяли участь у відкритому кубку міста Хмельницького з художньої гімнастики. Тривали змагання два дні. Про це розповіла головний суддя змагань Олена Реп'єва. Подробиці в сюжеті Катерини Шевчук. Відкритий кубок міста з художньої гімнастики відбувається щороку у Хмельницькому. На змагання приїжджають учасники з різних міст України. Христина Берник з міста Чернівці не вперше приїздить на ці змагання. Художньою гімнастикою займається півтора роки. Дівчина розповідає, задоволена тим, як виступила, але не всі вправи вдалося виконати. Виступала Христина з м'ячем. Мені дуже подобається спорт. Я не дотягнула поворот в захвата і не зробила два шаневрізки. Думаю, що добре, але є теж сильні дівчата. Тренер Христини Берник Анастасія Гуменюк каже, цього року учасниці виступили краще, ніж торік. Результатом задоволена. На відкритий кубок міста приїхала з командою із 22 учасників втретє. У нас є 5 предметів. Це скакалка, обруч, м'яч, булава. Є чим важче предмет, наприклад, булави, важчий предмет, ніж м'яч, наприклад. Да? Тобто це залежить від предмету і від дитини. Змагання рівнем стали краще, ніж в тому році. І, в принципі, діти з кожним роком ростуть і ростуть. Достатній рівень. Мама учасниці з Хмельницького Альона Мазепа каже, це важкий вид спорту, потребує постійних тренувань. До цих змагань готувались місяць. Тренування з художньої гімнастики відвідують 4 рази на тиждень. Це чудовий вид спорту, і фізична підготовка, і красивий. Я дуже задоволена, і фігура чудова. Вид спорту важкий, але воно того варто. Дуже мене радують результати, і дитина задоволена, ну і я як мама задоволена. Вероніка Мазепа займається художньою гімнастикою 4 роки. Найбільше подобається виступати з м'ячем, розповідає дівчина. Я люблю завжди медалі заробляти і з предметом виступати, з м'ячем. Такі змагання є чудовим досвідом для учасників, говорить тренер з художньої гімнастики Оксана Литкіна. Ті дітки навіть переможці, вони все одно це досвід вони отримують обов'язково для майбутнього, для майбутніх змагань, для майбутніх тренувань. Ну, роблять висновки, тому що помилки допускають всі. Ті учасники, які набрали високі результати на відкритому кубку міста з художньої гімнастики, отримали право виступати на чемпіонаті області, який відбудеться за місяць, каже головний суддя відкритого кубку міста з художньої гімнастики Олена Реп'єва. На відкритому кубку міста з художньої гімнастики в цьому році приймає участь 460 дітей з 28 команд зі всієї території України. До нас приїхало багато команд з Києва, з Дніпра команда, з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Калинівки, з Рівного дві команди. Діти, які на цьому чемпіонаті покажуть гарні результати, вони мають змогу виступати на чемпіонаті області, який вже відбудеться за місяць. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Трьох нетверезих водіїв за кермом виявили впродовж ночі патрульні поліцейські в обласному центрі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Дорожньо-транспортних пригод в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 та М-12 не було.
В обласному центрі за ніч на службу 102 надійшло 73 виклики. Зі слів інспектора поліції, містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 61 випадок. Це порушення правил проїзду перехресне, виконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнення ремені пасивної безпеки. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося двоє дітей – хлопчик та дівчинка, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 700 грамів, найменша вага – 3 кг. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.